бабушки с семечками. Тут у нас такой пункт выхования, соблюдения законов Украины и громадянами, и співробітниками полиции. Значит, сегодня приняли у першому читанні закон, но проект про антикоррупционный суд. Законопроект поки що слабенький, тому що Петро Олексійович Порошенко засунув туди кучу какашек. Він хоче, щоб всі, ну якщо коротко, всі судді були з його кумовьов. Пусть даже не прямих. А ми хочемо, щоб подобрали нормальних людей. Ну, наприклад, пам'ятаєте жіночку, яка Бреста відпустила від із-під ареста, щоб Розенблати, інші депутати, міністри, прокурори, судді, які ворують, генерали, які розворовують нашу армію, сиділи в тюрму, а не просто після телевізійних новин нас поучали, як жити. Тепер до другого читання ми будемо боротися за те, щоб це був нормальний законопроект. Понятно, що ніхто не з'їсть ерунду, якщо будуть підсовувати. Но без этого пути не получится. Сегодня звільняємо частину Маріїнського парку. По-перше, як доказ для наших західних так званих партнерів, що крок Рада робить, ми крок робимо теж. То якраз зона туалетів та сараїв. Нам це дуже до... Я вижу, несут уже сетку. Это очень нам удобно, потому что мы будем здесь защищать меньшую территорию. Теперь по заявам, что если наши все будут вымоги выполнены, нас на метю не выставят, то мы звільним всю территорию. Хочу сказать, что, во-первых, я не дуже верю, что они сами себя посадят в тюрьму. А по-друге, украинское суспільство, ветераны четвертый месяц тримають цей майданчик. Їх садять п'ятий, їх садять в тюрму, під домашній арест, і збивають, вони захищаються, розказують по телевізору про них всякі гадості, що вони тітушки, мародери і прочее. Ветерани не можуть зробити всю роботу. В 2014 році армія з'явилася, і добровольці, які виконували своє завдання, армії передали частину цих завдань. Якщо не з'явиться величезної кількості громадяни і не стануть поруч, то ми зробимо, те, що зможемо. Тому що за мільйони українців, пару сотень ветеранів та волонтерів з активістами не можуть зробити справу цю. Тому всі ті, хто говорить, кажуть, а ну ви стійте до морковки на заговення, чи давайте в наступ, від хлопців та дівчат хочу сказати наступне. Дякую тим, хто молиться за ветеранів. Дякую тим, хто репостить і інформацію розпространяє. Дякую тим, хто жертвує і приносить продукти. Дякую тим, що приходять, підтримують. Дякую тим, що стоїть поруч. А всі інші, якщо є бажання щось порадити, пункт А. Піднімаємо дупу, їдемо, стоїмо поруч. І пункт Б. Разом вирішуємо, як нам робити. Тому що, коли на суд приходять пару десятків активних людей, коли всі, мільйони кажуть, прийдіть, ветерани, наведіть порядок, а потім приходять максимум до сотні людей підтримати це наметове містечко, то ми розуміємо, що суспільство спить. А раз воно спить, ми потрібні, і хлопці потрібні, на свободі, в доброму, расположение духа, скажем так. Пока это суспільство не проснется. Народ и армия должны быть едины. Если за спиной ветеранов будут десятки, сотни тысяч, мы переможем швидко. Если не будет, то мы будем робити перше, что мы можем, и друге, что мы вважаем за потрібне. Сегодня все продемонстрировали боевой дух. Я думаю, что все рассказы окремых офицеров Национальной гвардии и полициантов, которые вместо фронта здесь рассказывают о том, как они что будут зачищать, что им хватит на это 40 минут, я думаю, что мы скептически относимся к этому заявлению.